В одному зі шпиталів Львівщини запрацювало сучасне відділення фізичної реабілітації. За рік там зможуть пройти реабілітацію понад 3 тисячі цивільних та військових. Сучасні тренажери, фахівці та безбар'єрність. На ремонт та обладнання витратили понад 22 мільйони гривень з бюджету області. У новому реабілітаційному просторі побувала й наша Вікторія Балицька. Військовослужбовець Юрій Куврига після ампутації ноги тренується на біговій доріжці. Задача – ходити. Просто ходити. На вулиці, на станках займатися. Ну, в принципі, ходити. Ходити. Чим більше, тим краще. Юрій був учасником АТО, а торік, 24 лютого, пішов у військкомат та потрапив до Запорізької бригади тероборони. За 2 місяці на бойових позиціях захисник зазнав важкого поранення, наслідок якого втратив ногу. Протезували бійця у Швеції, а реабілітація у новому відділенні шпиталю. Якщо я там на той біговій дорожці пару минут спочатку, то зараз там і 10 хвилин можу, і 15, і 20. У сусідній кімнаті під наглядом фізичного терапевта займається нацгвардієць Роман. Так, добре, але намагаєтесь вловити рівну вагу. Опускаю, затримуйтесь на 3 секунди і повертайтесь на положення, потім навпаки. Болі в спині, кульшові суглоби. Такі от дається в знаки, коли от ходиш в бронежилеті з автоматом, зі всіми, хороші зали, хороші тренери, тобто все нове. У відділенні реабілітують і цивільних, і військових. Відбираємо певний правильний підхід, правильні вправи, які допоможуть покращити і відновити всі функції наших пацієнтів. Ну, в нас є різні категорії пацієнтів. Це і неврологія, і ампутація, і проблеми з опорно-руховим апаратом. Відділення розташоване на 900 квадратних метрах. Тут і фаховий персонал, і найсучасніше обладнання. У нас є бігова доріжка, яка має систему розвантаження, що допомагає нам працювати з пацієнтом, який має труднощі у переміщенні. Також у нас є біодинамічні сходи. Їхня особливість в тому, що можна змінювати висоту сходинки. Це забезпечує можливість тренування пацієнта. У відділенні використаний принцип безбар'єрності, тобто простором зможуть скористатися люди із будь-якими особливими потребами. На підлозі медичне покриття, на якому неможливо послизнутися. Все продумали до дрібниць. Пересідати, вставати і користуватися туалетом. Також безбар'єрний простір, що пацієнт може скористуватися душем. Щодня у відділенні можуть проходити реабілітацію від 30 до 50 пацієнтів. У нас працює мультидисциплінарна команда. У складі лікаря фізичної реабілітаційної медицини, фізичного терапевта, ерготерапевта. І обов'язково в нашій реабілітаційній команді є терапевт мови та мовлення, а також психолог. На ремонт та закупівлю обладнання витратили понад 22 мільйони гривень із обласного бюджету. Для пацієнтів усі послуги безкоштовні. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».